Як поживаєте? Нормально. Що не прильот був? Без вікон осталася в хаті, а так нічого, все нормально. Один прильот, два прильоти, другий прильот. Ці усі розбило. Спасіба, що оце ці за їх, де он, горіх пострадав. Удержали відціля хату, а це удержали. Ну тепер прийшли освободніті, мене освободили. Від дробника? От вугольника, от дробника, от сарая, от туалета. Освободили, вже клопоту бабі немає, не треба ні піддержувати, нічого. Де дрова ховати? Не питай. Дровник був. Оце він був зроблений із шифера, повністю, оце. Ото. Оце тут у мене всегда дрова стоїть. Оце вугольничок. Там на розтопку і уголь був. Ну, а це сарайчик. Там держав. Ну, які сутки, так можна казати, з погріба не вилазимо. Які віддихаємо. Ага, ось близенько зараз буде падати, я зайду в погріб. А як далі, а чого я буду ховатися? У мене робота, я буду займатися роботою. Що це? Це прильот був. Це був прильот. Оце так розвертало воно усе. У мене під сараєм менше, конечно. А це такий був прильот. Чого тих уродів не взяло, гад, і не покалічило, не покрутило так, щоб вони забули, в яку сторону йти, де наша Україна. Що ми їдемо? Оце касетні розриваються. Оце так вони. А то осколочні, то в глибину йде. А це касетні. Оце чотири лягло. Якби вони знали, як за ними важко за молодими плати. Це саме тяжове. Не дождатися. Як у мене, у чоловіка племінниця була, її дочка вийшла заміж. Значить, той. В АТО погиб чоловік. Внучатої племянниці похоронили. Тепер погиб мій внучок. Племінник виходив із Дебальцева. Зять 8 год служить. Думаю, війна кончиться. А він раз прийшов від Дебальцева. І думав внучок. І він же не співжениться. Скільки? 24. Ну, треба ж вперед дослужити, потім доучитися, а він біля церкви учився в інституті. Ну, а потім за квартиру треба подумати. Ну, а потім вже, щоб було ж куди жінку вести, те, друге. А я кажу, ну, ти планував, планував. Мабуть, я і умру, не дождуся пливти. Ну, Господь так зробив, що дійсно й не дождалася. Оце саме тяжове. Хай би все пішло. І в погрібі пожили, аби він тільки ходив.